Да? Приїде і він це і скаже, а чим ти займався, де ти практикувався. Сам збахнути. Так ти не хвилюється? Останній раз це їхав 3 марта. Ну, страшно було те, що в місті, який ну, ти все дійсно прожив, ну, город розрушен, горить. Не по себе было очень. Фиг за тебя помню. Ну тут він десь тиждень може, да? Тиждень може. І де ложечку дай, тому все тортик поїси. Дай мені сюди поїсти, та ложечку. І де вилочку, поїси тортик. Це ти їв. Дедненький був сьогодні. Я помню перший день тут. Я тут платний. Да. Ми ще з 14 року ще переїхали. В следующем году. Да. І в своєму городі. Да. Я напишу, кину фотки, і якщо там будуть питання по навчанню.